Без офіціозу та документального підтвердження лідер венесуельської опозиції Хуан Гуайдо склав символічну присягу президента. Каже, виконуватиме обов'язки глави держави до затвердження і проведення нових виборів. І вже почав створювати міжнародну коаліцію. Ми почали відкрито повідомляти на цілий світ про порушення у Венесуелі фундаментальних прав людини та корупцію на всіх рівнях. Бо хочемо припинити узурпацію влади, забезпечити всім право вибору та прозорий уряд. Міжнародна спільнота нас у цьому підтримує. Із першими союзниками вже встиг провести переговори. Це віце-президент США Майкл Пенс і сенатори. Всі одностайні в тому, що Венесуела потребує вільних виборів і відновлення демократії. Шансів на діалог більше немає. Ніколас Мадуро до останнього тягнув час, щоб залишитися при владі. Саме так чинять диктатори. Цього разу він повинен залишити посаду, і наш тиск буде максимальним. На боці опозиції – Канада, Євросоюз і низка латиноамериканських країн. А от за чинну владу на чолі з Мадуро – Росія, Китай, Білорусь, Туреччина та Мексика. А ще генералітет Збройних сил Венесуели. Щоправда, сам президент заявив – готовий до переговорів з опозицією. Але свою передчасну відставку категорично заперечує. Хотім іскренні помочь все-таки создать условия для завязывания диалога между правительством и оппозицией. Говорим об этом с нашими венесуэльскими партнерами, с Китайской Народной Республикой, с странами латиноамериканского региона, с европейцами. Останні 6 років, що Мадуро керує Венесуелою, країна втратила до половини свого ВВП, а рівень інфляції перевищив 2 мільярда відсотків. На тлі тотального зубожіння тут не вщухають масові протести проти чинної влади. Минулого тижня лідер опозиції Хуан Гуайдо перейняв на себе владні повноваження, тож у Венесуелі нині двовладдя. Верховний суд, лояльний до Мадуро, заборонив Гуайдо покидати країну. Натомість США запровадили санкції проти найбільшої державної паливної компанії Венесуели, а Колумбія заборонила в'їзд усій владній верхівці.